Ввечері суботи, 5 вересня, до лікарні імені Мечникова у важкому стані доправили дніпровського активіста. На вулиці Янтарній громадського діяча жорстоко побили невідомі. Чоловік уже третю добу непритомний. Медики особистих даних постраждалого не розголошують. Коментують лише стан пацієнта. Тяжела черепно-мозгова травма, ушиб головного мозга, субарахноїдальне кровоизлияние. Множественные переломы костей лицевого черепа. Он в тяжелейшем состоянии, в отделении нейрореанимации. В інформаційній агенції «Антикорупційна правозахисна рада» уточнюють, побитий активіст Олександр Снісар, голова агенції. Разом із колегами займається розслідуваннями корупційних схем чиновників. Напад стався на Олександра Снісара. Олександр Снісар – голова інформаційного агентства «Антикорупційна правозахисна рада». Традиційно «Антикорупційна правозахисна рада» займається журналістськими розслідуваннями. Напрямок наших журналістських розслідувань не обмежений якоюсь територією. Тобто ми працюємо в межах усієї України. В антикорупційній правозахисній раді додають, побиття може бути пов'язане із журналістською діяльністю Олександра Снісаря. Втім, звинувачувати якусь із сторін не поспішають. У сфері їхньої уваги багато об'єктів і тем. Проте в міській пресі вже встигли висунути кілька версій. Одна з них щодо причетності до події представників обласної влади. У громадській раді при облраді це коментують наступним чином. Цинізм вищої степені. То, що я побачив в средствах массовой информации, конкретно в газете «Наше місто», в других интернет-изданиях, связанных с Филатовым и Корбаном, это цинизм высшего, ну я не знаю, уже более циничных постов я еще не видел, циничных заявлений, потому что все ведь прекрасно знают, что Александр – это один из тех людей, которые конкретно борются против мафии Корбана и Филатова. Поэтому писать о том, что к этому имеет отношение областная власть, знаете, ну цинизм, который уже переходит все грани, ну допустимого. У громадській раді вважають силову боротьбу з активістами неприпустимою. Наразі готують звернення до міжнародних організацій, якщо правоохоронці не відкриють справу. Ми вже втрубимо во всі, як говориться, двері. Я хочу сказати, що якщо не буде реакції правоохоронних органів України, ми будемо звертатися до міжнародної організації, міжнародної правозахисної організації, тому що такого безпреділу ще в Дніпрі не було. Більше того, сьогодні був збитий Михайло Тонконогий. Сейчас он, насколько я знаю, снимает побои в областной больнице Мечникова. Прямо во время прямого эфира на него напали, начали избивать ногами. И только жители города, которые увидели, что прямо среди бела дня избивают человека, наверное, спасло его.